Університет є вищим навчальним закладом 4-го рівня акредитації. В його структурі працюють факультети фінансово-економічний, міжнародної економіки і менеджменту, правознавства та міжнародних відносин, центр заочної післядипломної освіти та міжнародних програм, 16 кафедр. Очолює університет заслужений юрист України, доктор юридичних наук, професор Покрищук Олександр Олексійович. Університет здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр, спеціаліст перепідготовки, функціонує відділ довузівської підготовки. Університет надає іноземним громадянам послуги у сфері вищої освіти, підтримує плідну співпрацю на договірних умовах із вищими навчальними закладами інших країн, що готові здійснювати обмін студентами на короткотермінове і довготермінове навчання.